Для учнів Свалявського професійного будівельного ліцею створили сучасний смарт-хаб. У просторі найближчим часом організують умови для самопідготовки учнів та проведення різноманітних і позакласних заходів. Він створений для наших студентів, а також внутрішньопереміщених осіб, так як у нас вже третій рік знаходяться внутрішньопереміщені особи, а також з числа внутрішньопереміщених осіб є наші студенти. Створений він для заняття після уроків студентів та внутрішньопереміщених осіб. Саме приміщення – це технічно обладнаний простір, який дає можливість молоді втілювати ідеї у життя. Є в нас тут облаштовані місця, є облаштована смарт-дошка, де можна займатися, проводити різні презентації, а також переглядати фільми у вільний час, проводити своє дозвілля. Відкритий він тиждень назад, вже функціонує. Є відповідна програма діяльності смарт-хабу. Смарт-хаб – це кімната в гуртожитку ліцею, обладнана необхідним технічним забезпеченням, каже Олександр Власик. Створений смарт-хаб за допомогою міжнародної організації з міграції, а також нам допомагала і реформаторська церква, котра подарувала нам смарт-дошку. Ремонтні роботи і все облаштування проводилося за допомогою майстрів виробничого навчання нашого закладу. Разом з учнями також і ремонтні роботи тут проводилися. На все про все зайняло час місяць на створення цього простору. У просторі вже відбулися два заходи для учнів ліцею та ВПО. Також за ініціативи молоді проводитимуть кіно та літературні вечори. Я радий, що створили нам таку кімнату. Тут можна провести гарний час, подивитися фільми, навчатися після уроків, познайомитися із новими друзями. В хабі корисні навчання, фільми дивитися. Керівництво ліцею сподівається, що тепер у закладі освіти буде ще більше можливостей для подальшого навчання і здобуття абітурієнтами робітничої професії.